З початку пандемії коронавірусу в Запорізькій області захворіли 753 людини. Серед лідерів антирейтингу міста Запоріжжя, Бердянськ та Мелітополь. В курортному місті, наприклад, минулого тижня захворіло 28 медиків. З них 19 працювали на підстанції швидкої допомоги. В цілому в області ситуація з захворюваністю ускладнилась. За останні кілька тижнів ми вимушені констатувати деякому ухудшенні ситуації. Поки що в регіоні залишається так званий зелений рівень епідеміологічної небезпеки. Визначають його за кількома показниками. Перший – кількість нових випадків захворювання протягом тижня у співвідношенні до 100 тисяч населення. У регіоні цей показник не перевищує норму. Второй показатель – это занятость коек в учреждениях здравоохранения, предназначенных для госпитализации пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19, который составляет в нашей области 2,3%. Этот процент не должен превышать 50%. Втім, епідеміологи б'ють на сполох, адже громадяни нехтують масками, соціальною дистанцією. Особливо у курортних зонах. Роман Терехов зазначив, вірус вражає не тільки людей похилого віку. У зоні ризику абсолютно всі. В Україні, в нашій країні зареєстрований цілий ряд летальних випадків, коли люди здорові, молоді, які відносяться до середньої категорії, від 25 до 45 років, ведучи здоровий, активний образ життя, і навіть спортсмени, к сожалению, погибали швидко, стремительно і, несмотря на всі проводимі реанімаційні мероприятия і попытки врачей їх спасти. Якщо ж кількість випадків захворювання буде зростати, в області можуть запровадити інші рівні небезпеки – жовтий, потім помаранчевий і насамкінець червоний. Кожен з них передбачає певні обмеження. Поки що це обов'язок носити маску та дотримуватись дистанції. А от червоний рівень епідемічної небезпеки передбачає значно суворіші обмеження, як це було у березні-травні. Дар'я Купліченко, Іван Демяненко, ТВ5.